шкільні меблі покликані ефективно організувати навчальний простір. Модель «Стілець ортопедичний», розроблений компанією VMA-Kids, відповідають усім рекомендаціям Міністерства освіти та науки України. Стільці для нової української школи є стійкими, мають регулювання відповідно ростових груп, виключають травмування та пошкодження одягу, а також вони є естетично привабливими та вандалостійкими. Металевий каркас стільця виготовлений з металевої труби, а сидіння та спинка виготовлені з ABS-пластику. Всі шви, гвинти та технологічні отвори прикриті декоративними пластиковими елементами. Всі виступаючі закінчення металевих деталей також закриті пластиковими заглушками, які запобігають ковзанню та пошкодженню підлоги. Покриття металевих частин стійке до подряпин, тому що нанесене шляхом напилення порошкової фарби сірого кольору. Матеріали, з яких виготовлено стілець, екологічно чисті та дозволені до використання чинним санітарним законодавством. Металеві ніжки забезпечують стійкість та міцність стільчика. Вага даної моделі не є більшою за 4 кг,